В Україні запроваджують надзвичайний стан. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. Надзвичайний стан вводиться на всій території держави, крім Донецької та Луганської областей, де триває операція об'єднаних сил. Заходи безпеки, які передбачені таким режимом, визначатимуть на місцях обласні комісії. До їхнього складу входитимуть представники органів державної та місцевої влади. Політики та посадовці закликають українців зберігати спокій. Емоції дніпрян збирала Марія Требушенко. Ситуація під контролем, а Дніпропетровщина – під надійним захистом. Під час брифінгу запевнив очільник облдержадміністрації Валентин Різніченко. На житті звичайних людей надзвичайний стан не позначиться. Дніпропетровська область у нормальному режимі. Школи, садки, лікарні, магазини, банки, підприємства, установи, організації – все працює і буде працювати. А панікувати дніпряни, як з'ясувалося, і не збирались. Незважаючи на календарний лютий, на вулицях Дніпра справжня весна. Тепло і сонячно, а на небі ані хмаринки. Тому містяни не відмовляють собі у прогулянках. Настроєння класне, сьогодні прекрасна погода, готуємося к весні. Новості не смотрю, тільки в інтернеті читаю, і вони постійно міняються. Це вже скільки у нас длиться, тому як-то, ну, буде щось, буде, значить. Я ж хожу по магазину, я бачу нормально, ні, теж ажіотажі. Більшість вірить в те, що буде все нормально. Ну, все-таки разом побідить. Ну, це ж звичайно. Тримає руку на пульсі, проте зберігає холодний розум і тато чотирьох дітей Олександр. Чоловік каже, емоційний стан батьків передається й малим. Тому позитивний настрій та прогулянки на свіжому повітрі – нині головні правила у їхній родині. Стараємося просто підтримувати себе в якомусь нормальному настроєнні. Слідимо за новостями, теж стараємося з різних істочників дивитися, щоб не було такого, що от там все плохо. Ну, нам особливо важливо, у нас от дітки, всі діла. В обідню перерву в одній з кав'ярень Дніпра людно. Після уроків разом із мамою прийшла за улюбленим какао і восьмирічна Роза Дитятковська. Я взагалі не панікую. Якщо що, я просто буду вчитись сама по собі, так по учебнику я вже маю досвід. Так, Росія, вона злякається. Якщо Київ захватять, у мене немає на це відсотків, ну 2%, що його захватять. Всі інші 98-6. Життя йде в привичному руслі, а зранку я заходила в магазин, ніяких черг я там не наблюдала, ніякої паніки. Відвела дитину в школу. Родственники теж не панікують, мама, бабуся, всі вірять в Україну. Агресія Росії – не привід для містян не радувати коханих та близьких, кажуть флористи у квітковій крамниці. Працюємо, як і раніше, насолоджуємося квітами і даруємо всім радість. Тож дніпряни продовжують жити своїм звичним життям, зберігають спокій, вірять у свою армію та в те, що все обов'язково буде Україна. Марія Требушенко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».